Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Країна супергероїв. Дякуємо волонтерам». Вони донатять, організовують збори коштів, здобувають і доставляють техніку, спорядження, продукти, ліки. Плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки. Шукають і знаходять шляхи вирішення найнагальніших потреб захисників та захисниць України. Їх натхнення і наполегливість, що не знають втоми, посилюють наше військо і допомагають чинити гідний опір ворогу. В день випуску монети голова НБУ Андрій Пишний вручив пам'ятну монету волонтерці, керівниці проєкту «Птахи» Таті Кеплер, яка займається напрямком медичної допомоги військовим. За словами волонтерки, навіть невеликий внесок важливий і може врятувати чиєсь життя. Разом люди творять дива, і наші військові надзвичайно це цінують. Хочу сказати пару слів про друкарню. Це спілка ентузіастів, які об'єдналися, щоб за допомогою 3D-друку пришвидшити перемогу. Якщо у вас є 3D-принтер і бажання допомогти, приєднуйтесь. Тут буде QR-код та посилання. Навіть якщо у вас один простенький принтер, ви все одно можете допомогти і бути причетним до перемоги. Якщо не маєте можливості друкувати, можете задонатити на пластик. Більше пластику, більше хвостиків, більше відео від операторів дронів. Давайте розглянемо саму монету. На аверсі монети у центрі розміщено стилізоване зображення рук під час плетіння маскувальної сітки, що символізує волонтерство як одну з багатьох форм допомоги, всебічної підтримки та втілення сили і єдності нації в часи надважких випробувань. Вгорі розміщено малий державний герб України. Внизу напис півколом «Рік карбування 2023. Україна 5 гривень». Внизу по центру логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети розміщено стилізовану карту України у вигляді маскувальної сітки, як символ об'єднаної країни, що переплетена та згуртована задля досягнення спільної мети – перемоги. Автор дизайну монети – художник Олександр Резніков. На жаль, не зміг знайти його робіт або фотографії в інтернеті. Ця пам'ятна монета була випущена 4 грудня 2023 року. Вона друга з цієї серії. Першою була монета «Дякуємо енергетикам». Наступною буде монета «Дякуємо залізничникам». Вона вийшла 14 грудня 2023 року, і 20 грудня буде відбуватись реалізація цієї монети в НБУ. Також у 2024 році заплановано випуск четвертої монети з цієї серії «Дякуємо медикам». Цікаво, який буде дизайн. Тираж монет по 50 тисяч штук. Випускаються просто в капсулах, але на презентаціях їх показують в сувенірних упаковках. Напишіть, чи хотіли б ви собі ці монети в сувенірних упаковках. Перші дві монети продавались по 98 гривень в онлайн-магазині НБУ та банках-дистриб'юторах. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.